арахіс. Зовсім не горіх, а насіння трав'янистої рослини сімейства бобових. Він дозріває в землі, тому містить багато забруднювачів. Зокрема, цвілові гриби, які виділяють небезпечні для здоров'я алфа-токсини. Це канцерогенні токсини, які можуть викликати розвиток раку. Тому арахіс потрібно обов'язково піддавати термічній обробці. Але в той же час плоди мають і свою користь. Арахіс дуже поживний, половину його складу займають жири. У 100 грамах арахісу їх міститься до 50 грамів, а це достатньо велика кількість. Очень высоким содержанием масла, соответственно, этот продукт имеет достаточно высокую калорийность и не может быть рекомендован для людей, сидящих сейчас на питании для похудения. Вітамін ПП – рекордсмен в складі цього продукту, його майже 20 міліграмів. Вітаміни групи В теж яскраво виражені, особливо тіамін. Його в 100 грамах горішків – добова норма. Всі жиророзтворимі вітаміни, вследствие того, що цей продукт зберігає велике кількість масел. Серед мікроелементів, якими багатий арахіс, найбільше всього заліза. Арахіс ваговий, краще вибирати неочищеним в шкаралупі або в шкірці. Якщо на його поверхні є темні плями або тріщинки, значить перед вами торішній урожай. Упаковану продукцію беріть за датою фасування. В ідеалі вона повинна збігатися з часом збору арахісу. Це кінець квітня, початок травня. Если это уже подготовленный продукт, то он должен быть продаваться только в магазинах, в вакуумированных упаковках. Майже весь арахіс на прилавках імпортний. Врахуйте, китайський і аргентинський – великий, витягнутий, але прісний на смак. Солодкуватим є невеликий плід, вирощений в Середній Азії та Індії. На упаковці має бути склад. Уважно його прочитайте, у ньому не повинно бути рослинного масла. В іншому випадку це арахіс сухого смаження, він менш калорійний. Упаковку краще вибирати не прозору, фольговану. Вона захищає продукт від світла. Завдяки цьому жири повільніше окислюються, і арахіс довше зберігає корисні властивості і смак.